Witam serdecznie. Щиро вітаю всіх слухачів і глядачів Радіо ВНЕТ. Мене звати Софія Будко, я українка, мешканка Харкова. 3 тижні перебуваю в Польщі, у Варшаві, і маю прекрасну нагоду вести для вас програми з назви «Громадянин України в Польщі», присвячені насамперед українцям, які змушені були залишити свою країну через війну. Ці програми присвячені й полякам, які допомагають українцям від початку війни. Разом з редакцією Радіо ВНЕТ ми хочемо розглянути найважливіші теми та проблеми, які допоможуть українцям побудувати та організувати своє життя тут, у Польщі. З нашими гостями ми обговоримо ті питання, з якими я сама зіткнулася після приїзду до Польщі і з якими стикаються після перетину кордону всі українці, які шукають тут безпечного притулку. Сподіваємося, що наші програми допоможуть освоїтися тут і зрозуміти процеси, які можуть полегшити життя українця у Польщі. Тема сьогоднішньої програми – це робота, а зокрема можливості працевлаштування для українців, які приїздять до Польщі. І говоримо про це з пані Монікою Федорчук, директором служби зайнятості міста Варшави. Добрий день, пані Моніко. Добрий день, пані редактор. Вітаю, шановна аудиторія. Зараз перейдімо до ситуації, коли людина вже знайшла роботу і хоче рухатися далі, тобто все оформити. Які документи їй потрібно мати, щоб влаштуватися на роботу на певній посаді? Як правило, роботодавець попросить вас заповнити анкету з особовими даними. Ви впишете свої дані, ім'я та прізвище, ПСЛ, місце проживання. Ці дані потрібні, щоб стати на облік соціального страхування. Необхідно мати документ, що посвідчує особу. Тут знову ж таки все залежить від роботи. Роботодавець може попросити надати переклади документів, особливо у випадку вакансій на відповідальні посади. Інший роботодавець, якщо це, скажімо, відносно прості або тимчасові роботи, скаже: «Добре, мені достатньо того, що ти хочеш працювати, що я перевірив твою кваліфікацію на співбесіді, ці документи мені не потрібні». Варто чітко запитати у роботодавця, що саме йому необхідно. Але що важливо, перед початком роботи кожен працівник повинен підписати трудовий договір. Сфера дії цих договорів різна. Деякі з них більш, а деякі менш конкретні. Важливо ось що. Такий договір повинен містити інформацію про роботодавця, про працівника, про те, на якій посаді ця людина буде працювати, скільки в неї буде робочих годин, тобто чи це буде повна чи неповна ставка, і яку зарплатню ця людина буде отримувати. Це все потрібно обговорити до початку роботи. Якщо ми починаємо роботу за трудовим договором, роботодавець зобов'язаний направити нас на медичний огляд, який визначить, чи стан здоров'я дозволяє нам почати працювати, і цей так званий попередній медогляд оплачує роботодавець. Ми вже трохи почали говорити про види договорів. Перший вид – це трудовий договір, умова о праці. А які ще види існують? Важливо це пояснити, бо у нас в Україні все виглядає трохи інакше. To trochę jakoś może inaczej wygląda i żeby... Тому необхідно, аби наша аудиторія зрозуміла, які є найбільш істотні відмінності і на що треба звертати особливу увагу. Пані редактор, тут все не так просто, тому що трудовий договір також має кілька підвидів. Умова о праці – це договір, де є роботодавець і працівник. І між цими людьми, кажучи юридичною термінологією, виникають трудові відносини. Тобто працівник має певні зобов'язання перед роботодавцем, а роботодавець має певні зобов'язання перед працівником. І все це випливає з документа, який має юридичну силу – Трудового кодексу. Отже, якщо ми працюємо за трудовим договором, умова о праці, ми перш за все застраховані. Але також ми маємо право, наприклад, на відпустку. Є певна кількість
кількість годин, скільки ми можемо працювати на тиждень, і так далі, і тому подібне. І такі трудові договори будуть відрізнятися між собою в залежності від того, на який час вони укладені. Договір може бути укладений на випробувальний термін, тобто це такий договір, за яким роботодавець і працівник хочуть упевнити, що вони один одному підходять. Може хтось з Питання, чи випробувальний термін повинен бути оплачуваний? Бо, можливо, хтось шукатиме роботу і побачить, о, тут випробувальний термін не оплачуваний. Тобто людина повинна чітко розуміти, чи має отримувати зарплатню за випробувальний термін. заплатить за ten Так, okres. шановні Пані та панове, мінімальна заробітна плата в Польщі становить 3010 злотих або 3050 злотих. Не пам'ятаю точно дві цифри. Навіть якщо ми працюємо на випробувальному терміні, ми маємо право отримувати цю зарплатню. Йдеться про повний робочий день і оплату за місяць, бо зазвичай заробітна плата виплачується за місяць роботи. Звісно, якщо ми працюємо на півставки, то половина, якщо на 1/3 ставки, то третина. У нас може бути строковий трудовий договір. Це такий договір, де роботодавець каже: «Я вас найму на півроку, я вас найму на рік». Працівник працює так довго, аж ще не І є так звані договори на невизначений термін, тобто роботодавець наймає працівника, і тоді працівник працює, доки не передумає, або доки роботодавець не передумає. Але тоді у нас вже є строки попередження. Трудові відносини таким чином захищені. За строковим договором також є терміни попередження, але вони коротші. Термін попередження – це коли якась із сторін каже: «Я не хочу, щоб ви далі працювали на мене», або «Я більше не хочу працювати на вас». Але ми все ще маємо час, щоб роботодавець знайшов нового працівника, або працівник знайшов нову роботу. Ось що таке трудовий договір, умова о праці. Це такий найміцніший зв'язок між роботодавцем і працівником. Я б пані злецала, powiedzmy, Є теж договір доручення, умова злецення. Це такий договір, коли роботодавець доручає працівнику виконати певну роботу і зазвичай розраховується з ним погодинно. Наприклад, якщо я вам доручаю, скажімо, час від часу по суботах, щоб ви допомогли мені розставити квіти у вазах, я кажу: «Я б хотіла, щоб ви, пані редактор, допомогли мені розставити квіти у вазах, скажімо, впродовж 5 годин у суботу». Я даю вам ставку 30 злотих за годину. Це така стандартна схема, коли ми знаємо, де починається замовлення і знаємо, де воно закінчується. Тут у працівника немає вихідних або чогось подібного. Сьогодні я хочу, щоб ви пройшли цієї суботи, допомогли мені розставити мої квіти, а наступної суботи вже ні, це цілком нормально. Це може бути така собі одноразова допомога, але ми тут також маємо мінімальну погодинну ставку, яка становить 19 злотих і 70 грошей бруто. А тепер, пані та панове, чому я кажу бруто? Всі 3000 з хвостиком теж бруто. Тому що і зарплата, яку отримує працівник за трудовим договором, і люди, які працюють за договором доручення, оподатковуються. Із них сплачуються внески на соціальне страхування. Внески на соціальне та медичне страхування – це те, що ви сплачуєте, щоб мати медичне страхування на випадок, якщо ви захворієте, захочете піти до лікаря або лягти в лікарню. Внески також сплачуються, щоб в майбутньому отримати пенсію за вислугу років у Польщі. Це не питання вибору, хочу чи не хочу. Кожен такий договір, як це ми називаємо, обкладений ЗУСом, тобто обтяжений цими всіма внесками на соціальне страхування. Вам не доведеться цим займатися, адже це все оплачує роботодавець, віднімаючи податки від вашої зарплатні. Bo to wszystko płaci pracodawca, pomniejszając państwa pensje. Jeżeli pani Оскільки ми вже торкнулися теми пенсійних внесків, то наскільки взагалі реально українцеві розраховувати на пенсію, тобто на пенсійні виплати у Польщі? Наприклад, якщо людина тут зараз працює і має трудовий договір і загалом пропрацює рік, чи може вона в майбутньому на щось розраховувати? rok, to czy może na coś potem liczyć? Пані редактор, здаюся. Це питання стосується координації систем соціального забезпечення. Не можу нічого сказати. Тим більше, що довелося б заглядати далеко наперед, до моменту нарахування в майбутньому. З іншого боку, звичайно, внески, сплачені в Польщі, зараховуються до польської пенсії за віку. Тому, якщо цей стаж буде достатньо тривалий, людина матиме право на майбутню пенсію, оскільки вона буде застрахована. Але наскільки я пам'ятаю, цей мінімальний термін сплати внесків має бути достатньо тривалим, щоб ця пенсія теж мала певну вартість. Musi być odpowiednio długi, żeby ta emerytura też miała jakąś wartość. Щодо професійного стажу, чи може він якось сумуватися з тим стажем, який людина мала в Україні?
miała w Ukrainie? Bo na przykład, Наприклад, моя мама мала стаж роботи в школі близько 30 років і зараз теж фактично почала працювати у школі. Чи це буде враховуватися? zaczęła pracować w szkole, czy to jakoś jej będzie potem jakaś suma tego wszystkiego? To znaczy, Важко сказати, як це буде, тому що ми зараз в такій ситуації, коли мало що відомо на 100%. Але в деяких роботодавців, наголошую, лише в деяких, це не обов'язково. Є така практика, коли роботодавець виплачує надбавку за стаж. Тобто, в залежності від того, який людина має професійний стаж, додається надбавка до заробітної плати. dostaje jakiś tam... Але це не обов'язково, і більшість роботодавців цього не робить. Чи буде врахований стаж, сказати дуже важко. Не знаю, чи хтось має відповідь на це питання в даний момент. Це, звісно, не виправдання, але й ситуація зараз дуже нестандартна. Ніхто не очікував такого напливу працівників до Польщі. Сподіваюся, що прикрі обставини, які змусили людей переїхати, минуть якнайшвидше. Але тут іще багато моментів буде вирішуватись в процесі. Ale mówię, no pewnie jeszcze wiele rzeczy będzie ustalane w trakcie. Jeżeli chodzi o Щодо видів договорів, ми вже розглянули трудовий договір, умови о праце, договір доручення, умови злецення, а є ще така річ, як умова о діло, договір підряду. Чи могли б ви розповісти трохи про нього? Пані та панове, як підказує сама назва, діло, тобто твір, це щось завершене, щось окреме. Цим твором може бути написання статті, виконання скульптури тощо. Це навряд може бути робота на ресепшені, навіть якщо вона триватиме лише по 5 годин щосуботи. Бо тут важко говорити, що хтось створив якийсь твір. Договір підряду, умова о діло відрізняється від двох попереднім тим, що тут у нас немає вказаної кількості годин. Тобто, коли я вас наймаю на умови о діло, я маю вказати, що саме ви маєте створити, а не скільки годин ви маєте цьому присвятити. Чи ви витратите на це 15 хвилин, чи 30 годин – це ваша справа. І договори підряду, умови о діло характеризуються тим, що вони не підпадають під соціальне страхування. Від суми, яка буде вказана у договорі, ви заплатите податок, але не заплатите внесків на соціальне страхування. Хіба що захочете це зробити. Але це вже інше питання. Зрозуміло, тобто в такому випадку я сама повинна подати на це заявку. Ні, тоді ви повідомляєте про це роботодавця. І тоді вже роботодавець займається цим. Так, вираховує і переказує. Ukrainy, która tutaj Добре, а якщо, наприклад, людина з України приїхала до Польщі, але офіційно працює в Україні у дистанційному форматі, і ситуація зараз така, що, скажімо, є проблеми з регулярністю виплат, а людині не вистачає коштів на життя тут. Тому вона хоче почати працювати десь у Польщі. Чи це можливо і як це все зробити правильно? żeby było prawidłowo. To znaczy tutaj Немає жодного закону про те, що якщо хтось працює в Україні чи працює в Україні онлайн, то не може працювати в Польщі. Тому ви робите те ж саме, що й зазвичай. Тобто шукаєте роботу через своїх друзів, приходите до служби зайнятості. jak mówiłam, czyli Служба зайнятості перевірить, чи можете ви зареєструватися як безробітний або як шукач роботи. Urząd Pracy tam zbada, czy może państwa zarejestrować jako bezrobotnych. Співробітники служби з усім допоможуть, ви будете отримувати інформацію про вакансії, коли вони будуть. Dostawać oferty, jeżeli one będą. Można podejmować pracę. Працювати, якщо не вистачає коштів, можна. Я б навіть сказала, треба. Albo trzeba. Mhm. Отже, можна. А що тоді з податками? Тобто все так само, як ви розповідали, а податки людина має заплатити в себе у своїй країні. Tam u siebie osoba płaci Osoba swoje podatki. swoje, Так, свої в себе, і ще ви будете заповнювати такий формуляр і будете декларувати роботодавцю, чи у вас є інші трудові договори у Польщі. Inną umowę o pracę w Polsce. Chyba pani już mówiła o tym, ale może... Ви вже про це говорили, але, можливо, варто ще раз підкреслити, що має бути в цьому договорі, будь-якому. Прошу ще раз назвати ці елементи і зазначити, чого людина повинна остерігатися і на що має звернути увагу, аби не було непорозумінь із цим договором і людина потім не мала неприємних несподіванок. Być zaskoczonym. Zawsze wzorów umów o pracę można poszukać. Ви завжди можете знайти зразки трудових договорів в інтернеті. Nie wiem, czy to Завжди можете звернутись до профспілок у Польщі з проханням надати зразок такого договору. Але те, що повинно обов'язково бути в трудовому договорі, увага, це дані працівника та дані роботодавця, який вас наймає.
Kto państwa Наприклад, фірма XY w особі пана такого-то зареєстрована там-то. Takiego i takiego, firma z siedzibą tu i tu. Та чи мусить бути конкретно? Тобто має бути конкретна адреса, а не якийсь там, скажімо, Пьотр, не знаю, Гданський, а обов'язково адреса. Має бути вказана адреса реєстрації фірми, але вас може найняти і фізична особа, тобто звичайна людина. Але тоді має бути вказана адреса проживання, номер песель цієї людини, інформація про найману особу, тобто дані працівника, ім'я та прізвище, адреса проживання. Адрес zamieszkania, na przykład ten Це не повинна бути ваша адреса проживання в Україні. Це може бути адреса проживання, за якою ви перебуваєте зараз. Має бути вказана посада, тобто чи ви будете працювати на посаді директора, чи секретаря, чи асистента секретаря, помічника, прибиральника. І так далі. Таке мені він це ще. Отже, має бути більш-менш точний опис обов'язків. Ще один момент – це робочий час. Тобто, чи ви будете працювати на повну ставку 40 годин на тиждень? Зазвичай це 5 разів по 8 годин. Обов'язково повинна бути вказана зарплатня. Без цього ніяк. І ця зарплатня вказана в договорі, це заробітна плата бруто, тому ви повинні очікувати, що коли відбудеться нарахування, то виплата буде меншою, приблизно 2/3. Mniej więcej 2/3. 2/3. Тобто людина отримає 2/3 від суми, яка вказана в договорі. Трохи більше. Tam jest koło dwóch przy minimalnej to Czyli będzie do tam 80. До 80% приблизно. Także jeżeli podpisujemy Так, якщо ми підписуємо договір, скажімо, на 3 тисячі, то ми отримуємо приблизно 2200. Але то, якщо chodzi o... Але це стосується трудового договору, умови о праці. А якщо це інші договори, наприклад, умова злецення, podpisujemy Договір доручення ми підписуємо так само. Що є предметом доручення? Робота на ресепшені, складання документації, виконання креслення чи розкладання квітів. І тоді має бути вказана ставка на годину. І така ставка на годину не може бути менша, ніж 19 злотих 70 грошей. І знову ж таки, коли помножимо на кількість годин, то маємо від цієї суми відняти внески на соцстрахування. Mniej więcej 20 теж. теж приблизно 20. Так, приблизно 20%. Якісь ризика для... Чи існують якісь загрози для громадян України, які шукають роботу, пов'язані з не зовсім чесними роботодавцями? Чи можуть українці стати жертвами обману? Чи можуть бути якось ошукані przez... Szanowni Przez- Państwo, no to Пані та панове, завжди є недобросовісні роботодавці і нечесні працівники. Тому тут треба бути обережним. Але підкреслюю, що трудовий договір – це ключовий елемент. Якщо ви вирішите працювати без договору, то треба усвідомлювати, що це незаконна робота. А це означає, що ймовірність того, що роботодавець повідомить нас, оформить на вас медичне страхування або повідомить про те, що ви приступаєте до роботи відповідно вимог, зовсім невелика. Тож, якщо ми вирішимо працювати без договору, то, на жаль, ця робота пов'язана з дуже високим ризиком. Угу. Розумім, так? І в ogóle то... Узагалі роботодавцям таке нібито не дозволено. Роботодавцям це заборонено. Вони також підлягають санкціям. Але інше питання, наприклад, якщо роботодавець не буде платити вам зарплату, то як ви будете її вимагати? На якій підставі? Як ми доведемо, що ми почали роботу, що ми це зробили? Якщо у нас є договір, то ми заявляємо в договорі, що починаємо роботу з 1 числа на посаді асистента з такою-то оплатою. Тому ми маємо підтвердження, що ми уклали договір з роботодавцем. Ми уклали угоду, і якщо роботодавець нам не платить, то ми можемо стверджувати, що у нас є підстави, аби заявити про свої права як працівника. Teraz może trochę też się zanurzymy w sam proces tej pracy. Зараз, може, поговоримо трохи про сам процес цієї роботи. Можливо, тут є якісь відмінності, хоча, чесно кажучи, я в цьому сумніваюся. Але всі питання, пов'язані з цим процесом, варто обговорити. Наприклад, скільки триває робочий день у Польщі? W Polsce. Наші країни не такі далекі одна від одної, тому і відмінностей не так багато. Середня тривалість робочого дня – 8 годин. Я говорю про середню, тому що іноді трапляються такі ситуації, такі системи розрахунків, коли, наприклад, цього тижня працівники працюють більше, а наступного менше. І ці години просто розраховуються на більший проміжок часу. Гадаю, нікого не здивує, якщо ми прийдемо на роботу в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, роботодавець має право звільнити
звільнити нас. І причому зробити це негайно, з дисциплінарних причин. Працівник має право на 15-хвилинну перерву впродовж робочого дня, але з мого досвіду навряд чи якийсь роботодавець стоїть з годинником у руці і вимірює ці 15 хвилин. Хіба що ми працюємо в групах, де темп роботи форсований, наприклад, на виробничій лінії, то зрозуміло, що ці перерви потрібно узгоджувати, щоб не було так, що ми підемо, а там все перестане працювати. Тому гадаю, що такі моменти на кожному робочому місці чітко прописані. Або ми самі регулюємо ці перерви, або перерва усталена. Наприклад, лише о 8 і о 12 годині і крапка. Роботодавець повинен провести з вами підготовку щодо специфіки роботи. Ми повинні також пройти інструктаж з техніки безпеки, що робити, якщо сталася пожежа, або що робити, якщо необхідно надати першу допомогу. І ми собі працюємо і виконуємо свої обов'язки. A jeżeli chodzi o te dni świąteczne... А як щодо свят? Бо в Україні, якщо святковий день припадає на суботу, то ми відпочиваємо додатково в понеділок. To odpoczywamy w poniedziałek i Ага. І на рік так може бути кілька разів, іноді навіть до 10 додаткових вихідних. 10 czasami. Jak to w А як у Польщі? Бо я чула, що тут інакше, і таке трапляється дуже рідко. Coś takiego się zdarza. Ну, 10 у нас немає, але в нас є свої славнозвісні довгі вихідні. У Польщі це виглядає так. Якщо свято припадає на неділю, то ми просто насолоджуємось неділею і все. Однак, якщо державний вихідний день припадає на суботу, працівники мають право на додатковий вихідний у обмін на цю суботу. Але цей додатковий вихідний потрібно узгоджувати з роботодавцем, коли саме ви його берете. Тобто немає такого, що якщо в суботу вихідний, то понеділок всі автоматично не виходять на роботу. Потрібно це визначити. І роботодавець, наприклад, дуже часто каже, що перші 20% штату працівників мають вихідний у понеділок, наступні 20% у п'ятницю, тощо. І це дуже зручно, тому що іноді трапляються підприємства, де просто неможливо дати вихідний більшій частині працівників чи закрити завод на один день. Варто з'ясувати, як роботодавці регулюють такі питання, наприклад, передчасне завершення робочого дня, оскільки всюди по-різному. Іноді роботодавець каже: «Добре, якщо ти йдеш з роботи, я це відрахую тобі з зарплати». Або ж роботодавець може сказати: «Сьогодні можеш йти з роботи раніше, але відпрацюєш в інший день». Jeżeli chodzi o У мене виникло також питання щодо понаднормових годин. Наскільки це законно? Наприклад, якщо людина працевлаштована на повну ставку, але шеф постійно затримує її на роботі. Zdarza, że jej szef na przykład zatrzymuje cały czas. Що їй робити в такому разі, якщо її це не влаштовує, якщо вона не хоче працювати понаднормово? Pracować ponadnormowo. Чи може вона якось захистити свої права? Принцип такий, що працівник має право на еквівалентний вільний час за понаднормові години роботи. Тобто, якщо ми працювали, скажімо, один день на 2 години довше, то в інший день ми можемо прийти на 2 години пізніше. Але це має бути узгоджено з роботодавцем. Тобто не може бути так, що одного дня ми просто не з'являємось на роботі, тому що назбирали собі надгодини. Ні. Але якщо цих понаднормових годин багато, і це не був ваш добровільний вибір, тобто якщо ми не хочемо працювати понаднормово, ми повинні якось задокументувати цей факт і повідомити Національну інспекцію праці. Вистачить просто мати власні нотатки про той чи інший день. Наприклад, я маю робочий день до 16-ї, але такого-то дня я залишилась до 18-ї і робила те і те, а наступного дня залишилась до 17:30 і робила те і те. Mhm. No tak, ale ja tak myślę. Гадаю, що це вже крайній випадок. Найкраще обговорити це зі своїм роботодавцем і розв'язати цю проблему, аби не було якихось дискусій чи дилем. Żeby nie było jakichś takich, nie wiem, dyskusji, dylematów i tak Znaczy dalej. zawsze się Дійти до порозуміння – це завжди найпростіший шлях. З мого досвіду, багато непорозумінь на роботі є результатом відсутності спілкування. Хтось не сказав, хтось не зрозумів. Варто ризикнути і сказати роботодавцю чесно. Наприклад, я не можу, мені треба йти, бо в мене справи, але відпрацюю іншим разом. Адже працівники важливі для роботодавців. Без працівників вони не мали б свого бізнесу. Працівники є важливим елементом багатьом підприємств та взагалі всіх підприємств. Тому що я не знаю жодної компанії, яка б працювала без людей. Мені здається, що тут варто пам'ятати саме про цю спільну вигоду. I wydaje mi się, że tutaj warto pokazywać tą wspólną korzyść. Mhm. Teraz może І зараз порушимо не дуже приємну тему, але якщо, наприклад, на робочому місці
діяльності стався нещасний випадок. Людина зламала руку або трапилася якась інша неприємна ситуація, пов'язана зі здоров'ям. Що цій людині потрібно зробити в першу чергу? To co taka osoba musi robić przede wszystkim? В першу чергу подбати про свою руку або ногу. Якщо треба, викликати лікаря, швидку, самостійно або нехай співробітники викличуть. Нещасний випадок, який трапився на роботі, або ж по дорозі на роботу, або з роботи – це окрема категорія нещасних випадків. Якщо таке сталося, повідомляємо про це роботодавця, і роботодавець скликає комісію з розслідування нещасних випадків, і відбувається окрема процедура, оскільки існує окрема процедуральна схема. Зазвичай тоді роботодавець просить описати нещасний випадок, за яких обставин це сталося. І тут одразу наголошую, складно говорити про нещасний випадок на підприємстві, якщо працівник вирішив собі залізти на крісло з коліщатками, щоб вкрутити лампочку, або поставив драбину на сходах. Так, це сталося на роботі, але це вже була очевидна недбалість, навіть легковажність працівника. Тож тут важко говорити про відповідальність роботодавця. Але, звісно, якщо така ситуація вже трапилась, то треба про це повідомити роботодавцю, описати ситуацію, і далі він уже буде вживати заходів. Mhm. Dobra. Добре. А ще таке питання, може не дуже приємне для нашої аудиторії, але важливе. Ale За що працівника можуть звільнити? Якби Що такого може зробити людина, за що роботодавець має право одразу її звільнити? право Ми вже говорили раніше, що це може бути, наприклад, перебування працівника під впливом алкоголю. Це зрозуміло. Але, можливо, є й інші моменти, на які нашим глядачам також варто звернути увагу, що заборонено робити. Тут, пані та панове, причини можуть бути різні. Якщо хтось не з'явиться на роботі без виправдання, тобто не з причини хвороби, не через те, що перебуває на лікарняному, а просто візьме і не прийде на роботу. Це відсутність на робочому місці. Або якщо, наприклад, ми щось собі привласнимо, грубо кажучи, щось вкрадемо, це теж серйозне порушення службових обов'язків. Ще маємо таку категорію серйозних порушень службових обов'язків, якщо ми за щось відповідаємо і просто цього не зробимо. І це не є результатом впливу якихось зовнішніх факторів. То роботодавець має право звільнити нас. Тобто, наприклад, ми працюємо кухарями і пообіцяли приготувати обід на 20 осіб. Наш роботодавець приходить, гості сидять за столами, а обіду немає. Це серйозне порушення службових обов'язків працівника. Звісно, це не стосується ситуації, коли, наприклад, прорвало трубу чи немає світла, а, скажімо, ви просто забули це зробити. Також всі види агресивної поведінки, небезпечної для інших співробітників, а також самовільне залишення робочого місця. Тобто ми прийшли на роботу о 11-й, вирішили, що погуляємо, нікому нічого не кажучи, йдемо собі. Все це може бути підставою для звільнення. Діяльності господарчої, бо то хіба дуже цікаво. Зараз я хотіла би перейти до теми ведення власного бізнесу, тому що це насправді дуже цікаве питання. І гадаю, що це може бути цікаво не лише українцям, а й полякам. Наприклад, людина хоче вести тут бізнес, як ми його називаємо. Які існують форми ведення бізнесу і як людина може розпочати таку діяльність? Як її легалізувати? Особа мусить починати taką działalność, żeby to jakoś legalizować. Najpierw może zacznijmy z tego, bo czasami... Почнімо з того, що бувають такі випадки, коли особа, наприклад, надає послуги репетитора і, прямо кажучи, не платить з цього податків. Mówiąc wprost, Що загрожує такій особі? co w takiej osobie zagraża? І що повинно статися, щоб вона взялася за питання легалізації такої праці? Ona by zajęła się tym pytaniem legalizacji takiej pracy. Якщо ми працюємо по-чорному, давайте називати речі своїми іменами. У нас немає, зокрема, страхування. Отже, якщо з нами щось трапиться, то ми не маємо доступу до медичної допомоги, не маємо жодних пільг. Якщо ми захворіємо, то не отримуємо жодних
жодної фінансової допомоги. Це першочерговий ризик. Але, звичайно, якщо виявиться, що ми працюємо нелегально, нас можуть притягнути до сплати простроченого податку. І тут вже можна підрахувати, чи це окупиться. До цього ще й додаються якісь відсотки пені. Повертаючись до вашого питання, пані редактор, у Польщі є насамперед так зване одноосібне підприємництво, jednoosobowa działalność gospodarcza. Це, гадаю, відповідає вашому українському приватному бізнесу ФОП. Це такі невеликі види діяльності, прості заняття, які ви можете реалізувати одноосібно. Наприклад, якщо хочете займатися репетиторством, бути перукарем і надавати перукарські послуги, чи хочете встановити газетний кіоск з овочами, робити рекламу, записувати підкасти. Це така проста підприємницька діяльність. Хто хоче працювати самостійно, мати власну фірму, той повинен передусім зайти на сайт business.gov.pl. Це веб-сайт Міністерства розвитку технологій. Там є інформація польською, англійською та віднедавна також українською мовою. Як відкрити таку фірму? Там є дуже проста анкета, за допомогою якої ми реєструємо діяльність через веб-сайт business.gov.pl. Все, що потрібно мати, це номер песель та довірений профіль. Тобто це можна зробити навіть через інтернет? Можна, навіть нікуди не треба ходити. Це надзвичайно приємна новина. Так, дуже приємно. Звичайно, тут уже потрібен песель. Втім, я також нагадую, пані та панове, ви нічого за це не платите. Відкриття фірми в Польщі безкоштовне. Якщо хтось пропонує вам зареєструвати фірму за гроші, це означає, що ви будете платити за послуги відкриття фірми. Я бачила цей формуляр для відкриття фірми і думаю, що його може заповнити кожен. Тому варто просто відвідати веб-сайт business.gov.pl. Ця сторінка також містить багато описів різноманітних процедур, які є в Польщі. Як когось наняти на роботу, що означає бути працевлаштованим, які обов'язки має роботодавець, як створити компанію, ФОП, інформація про податки, які внески повинен сплачувати підприємець. ФОП, jednoosobowa działalność gospodarcza, є найпростішою формою. Проте, звісно, у нас є цілий ряд видів компаній з галузі комерційного права. Це компанії, які реєструються в суді, тобто такі, як товариство з обмеженою відповідальністю, спілка командитова, спілка партнерська, акціонерне товариство, але це вже, так би мовити, вища ліга. Пропоную вам зайти на сайт business.gov.pl, знайти типи компаній і там почитати. Гадаю, що ми можемо просто керувати людей до цієї сторінки. Że możemy tam odesłać na tą stronę. Так, я теж так uważam. А jeżeli chodzi o Згодна. jednoosobową działalność... А як щодо податків для одноосібного підприємства, jednoosobowa działalność? Не будемо дуже заглиблюватися в цю тему, але як ви гадаєте, чи зможе людина розібратися в усіх податках, паперах, чи радше варто звернутися до бухгалтера, людини, яка зможе професійно допомогти? Що б ви порадили нашій аудиторії? Która może w tym pomóc jakby zawodowo. Jakby pani poradziła naszym odbiorcom? Буває дуже по-різному, тому що в людей дуже різні здібності орієнтування в даних. Якщо йдеться про одноосібне підприємництво, то ви обов'язково будете платити податок від доходів. І ви обов'язково будете платити ЗУС – соціальне страхування. І тепер, якщо ви зможете зорієнтуватися у всьому цьому, як подати заявку, скільки платити, що платити до 10-го числа, що до 20-го, то можна займатися цим самостійно. Я гадаю, що деякі люди це так і роблять, але інші одразу чітко розуміють, мені це не потрібно, я просто куплю собі просту бухгалтерську послугу. Це такі пакети послуг, коли хтось вам виставляє, наприклад, до 3 інвойсів на місяць. Це також варіант. Я так розумію, що тут буде договір доручення, умова зліцення. Так, це буде умова злицення. Ми домовляємось на якусь суму і підписуємо договір про постійну співпрацю. А хтось нам щомісяця просто розраховує всю бухгалтерію, а ми за це платимо. Я також раджу звернути увагу на ще один плюс бухгалтерських фірм. Вони нам підкажуть, на які пільги ми маємо право. Зокрема, це пільга для початківців, ульга на старт, пільга для нових фірм. Це такі пільги, які польська держава пропонує тим, хто розпочинає підприємницьку діяльність. Про ці пільги теж можна почитати на цьому сайті. Так, на business.gov.pl. Там є інформація про пільги, ульга на старт, малий ЗУС плюс, є ряд цілих пільг, і все залежить від того, який це вид діяльності і на якому ви етапі. Варто почитати. І бухгалтерські фірми теж часто знають, якими пільгами ми можемо користатися. Coś takiego, o czymś takim słyszałam, że jeżeli osoba, no na przykład sprzedaje pierogi,
А я ще чула таке. Наприклад, людина продає вареники, і її дохід не перевищує певної суми. То вона не мусить обов'язково відкривати фірму, а просто собі платить якісь податки, чи взагалі не платить. Jakoś też płacić jakieś podatki, czy nie musi płacić, Чи є щось таке? Odsyłam na biznes. Керую вас на business.gov.pl. Раджу почитати розділ «Незареєстрована діяльність». Діяльність не реєстрована. Дійсно, так і є. Якщо дохід від діяльності не перевищує, наскільки я пам'ятаю, половини мінімальної зарплатні, чи то 2500 злотих, то реєструвати фірму не обов'язково. Але все ж таки керую вас до business.gov.pl. Перевірте суму, бо я точно не скажу. Це стосується людей, які мають нерегулярні підробітки. Якщо ми щось там час від часу заробимо, хтось нам заплатить, наприклад, за роботу в саду, то цього реєструвати не треба. Це повністю дозволяється. Чи така людина повинна десь повідомити про це? Раджу business.gov.pl. Розділ «Праця не реєстрована». Почитайте статтю, там все роз'яснено. Dziękuję. Dobrze, bo tam jest, ja powiem po prostu... Скажу, чому я зараз не хочу відповідати. Все залежить від суми. Dokładnie wyjaśnione, co się dzieje, jeżeli nie mamy tej kwoty. Якщо одна сума, то робимо одне, якщо її перевищимо, то інше. Тому зараз не хотіла б розповідати детально, бо там все досить гарно описано. Не знаю, чи часом ще немає версії українською мовою, але якщо немає, то можна і перекладачем скористатись. Там досить прості тексти. Tam są dosyć proste te teksty napisane. Na wszystkie pytania wyczerpująco udzieliła odpowiedzi. На всі наші запитання вичерпні відповіді дала пані Моніка Федорчук, директор служби зайнятості міста Варшава. Щиро дякуємо нашим глядачам та запрошуємо до перегляду наступних програм, присвячених питанням організації життя українців, які приїжджають до Польщі через війну. Do Polski w związku z wojną. Щиро дякую і до побачення. Разом переможемо! Ja również Państwu Також дуже вам дякую. Дякую, пані редактор.